дивлюся там по залу чи програму, я про любов розказую. А зовсім другий текст, що я на інвалідній колясці була. Господи, прости мене, не доведи, Господи. Думаю, чим більше для людей, я всім розкажу. Брехня, шахраї, використовую чесне ім'я і мій образ, фотографії ліплять. І що хочу, то добре, що ще презервативи не рекламують. Суглоби, то ще моя аудиторія. Просто шкода тих людей, які куплять то лікарство. Село і місто, ми такі різні. Ми вміємо працювати, вміємо відпочивати. В селі все є, так як в місті. Просто часу менше. Бо зранку встав, вийшов на город, а вночі прийшов. Зими я не можу дочекатися. В зимі можна відпочити. Село, в селі все не так, навіть погода не така. Три види погоди тільки в селі. Болото, болото висохло і болото замерзло. В селі зараз живуть люди теж в страху. Та ми всі в тому страху живемо. В селі, як от в місті, за місто хочу. Як хочеш відпочити. Поспілкуватися з природою. Що робиш? Ідеш у парк, гарно вдягнувся. А в селі я можу догола роздягнутися. Догола. Вийду в сад, як Єва в рай. І ніхто не подивується. Ніхто. Бо справа в сусіда білочка через день. Він подумає, що матір Божа спустилась. Зліва в сусіда більмо на двох оках. Тоже не розглядить. А там далі ніхто не живе. Яка перевага спілкування в селі. У місті, якщо їде дівка, на шикарній машині, в дорогій шубі, вся в перснях. Ніхто не дивується. Всі знають, що чесно заробила. Трудилася дуже, заробила. А в селі їде дівка на велосипеді в коротких шортах. То вже курва! Який різний менталітет. Я тепер в селі своєму не маю права курву назвати курвою. Бо вони всі, блін, волонтери. Так, вони допомагають чоловікам, жінки яких поїхали за кордон. І вони теж гроші збирають на армію. У мене три курви в селі, вони за місяць приносять в сільську раду більше грошей, як я з концертів. Як я можу їх не любити і не просити Бога для них здоров'я? Для перемоги навіть курвів не шкода. А які мрії різні? От про що мріють в місті? Про нову квартиру, про нову машину, про поїздку якусь за кордон. А про що мріють в селі? Щоб корова благополучно розстелилася. Які різні мрії? В місті, якщо за зиму набрала молодиця 5 кілограм, це така трагедія, це істерика. Чоловік днями, вечорами додому не йде, бо страшне. Весь інтернет перерила, шукає всякі засоби, щоб похудати. А в селі ні. Маєш 140 кілограм, сама краща баба. Що Бог дав, тим радуйся. Але є винятки, є, є. В мене кума. Кума вклонися людям, хай знають. Вона теж сіла на дієту. Навесні. Бо восени купила сукню, хотіла на Великодні свята прийти в церкву. А навесні влізла тільки в босоножки. І почала худати. Та хай би сама худала, вона ще кума підсадила. А в кума 50 кіло ваги. Яка дієта? Дві неділі голодовки і кум чуть не здох. То добре, що йому сон приснився, що він їсть холодець. То він кумі чуть вухо не відгриз. На тім його муки закінчились. Я кажу, Галя, і набагато ж ти схудла. Вона каже, на 400 грам. Боже, це все одно, що від танка гайка відпала. Отак і живем. Кажу, що зараз модно, щоб кубики були на пузі. Я не знаю, у вас є? В кого є кубики? Ой, мужик, Боже, хотіла би подивитися. У мене нема. Думала, прийде город.
На городі треба працювати кубики. Ні. На городі тільки давлення і редикуліт. А кубики, кажуть, треба робити в спортзалі. Треба качати прес. Ми не попробували ще. Але пісню таку вже маємо. Качайте, баби, прес!